Головне управління розвідки Міністерства оборони України відзвітувало про отримання двох безпілотників ІС 03 VTOL від фонду Сергія Притули. Ця новина була оприлюднена в прес службі розвідувального відомства. Ці два тактичних безпілотники були передані розвідникам завдяки проекту Виявляємо, знищуємо. Загальна вартість переданих розвідувальних безпілотних літальних апаратів склала 11 мільйонів 695 тисяч 636 гривень. В рамках цього проєкту фонд Сергія Притули планує придбати ще 5 розвідувальних комплексів, які включатимуть 5 наземних станцій керування та 15 аеропланів. У повідомленні говориться, що українські оператори, які вже використовують і в зоні бойових дій, Зауважують, що ці дрони є надзвичайно тихими, надійними та ефективними. Іассивитиуел, розроблений естонською компанією з Systems, є розвідувальним безпілотником з нерухомим крилом та системою вертикального зльоту та посадки. Його крейсерська швидкість становить 70 км за годину, і він здатен розвивати максимальну швидкість 110 км за годину, довжина безпілотника становить майже 2 метри, а розмах крил понад 5 метрів. Ці безпілотні літальні апарати оснащені електричною силовою установкою, яка забезпечує низьку акустичну помітність навіть на низьких висотах польоту. Іассивити Уел також оснащений потужною оптичною станцією, яка дозволяє проводити розвідку в радіусі 5-10 кілометри. Камера безпілотника може детально фіксувати техніку противника на відстані до 15 кілометрів при сприятливих погодних умовах. Згідно з досвідом використання цих безпілотників в війні проти Росії, вони проявили високу стійкість до ворожих систем радіоелектронної протидії та безпечність при вертикальному зльоті та посадці. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.